В часи її літературного дебюту письменництво вважалося недостойним заняттям для дівчини з інтелектуальної родини. Саме тому 19-річна Дарина Макогон, дочка гімназійного вчителя і письменника Дмитра Макогона, у 1926 році підписала своє перше оповідання псевдонімом Ірина Вільде. Хто знає, чому саме юна Дарина обрала собі таке літературне псевдо? Але вибір здається не випадковим, адже «Вілд» з німецької означає «дика, бурхлива». Можливо, саме такою письменниця була з дитинства, а можливо, хотіла такою стати. Відомо точно одне, що саме такою бурхливою, нескореною, волелюбною вона була в житті. Ніхто не міг примусити її робити щось поза волею. Вона завжди відстоювала свою власну думку. Вже через декілька років після виходу її першого твору Ірина Вільде стала, як тоді говорили, модною авторкою. Її читали, обговорювали і навіть критикували. Але ніхто не закидав письменниці відсутність літературного таланту. Її розповіді про пересічних людей, про їхні щоденні клопоти, проблеми, звичне життя з його дрібницями та переживаннями були і є близькими, зрозумілими читачам. У творах письменниці її талант психолога, дослідника людських, особливо жіночих характерів, родинних стосунків, які часто бувають дуже непростими. Твори Ірини Вільде перекладені італійською, німецькою, болгарською, чеською і польською мовами. Письменниця написала безліч літературних шедеврів, допомогла розвиватися творчій молоді. Її ім'я внесено ЮНЕСКО до числа знаменитих людей 20-го століття і 2-го тисячоліття. Ірина Вільде була справді бурхливою, веселою, цікавою особистістю. Вона часто дивувала близьких і знайомих своїми ексцентричними витівками і звичками. Так, в житті письменниці було багато цікавих моментів. Взяти хоча б її на найперший бал. Мати пошила їй гарну сукню, а дівчина одягла її на виворіт. І так весь бал пританцювала, до речі, маючи неабиякий успіх з боку кавалерів. Вільде дуже любила веселитися, славилася своєю привітністю і гостинністю. З задоволенням приймала численних гостей і організовувала костюмовані маскаради. Письменниця завжди прокидалася на світанку. Писати полюбляла вранці, лежачи на підлозі на старій гульцузькій ковдрі, серед творчого безладу, який панував у кімнаті. Писала від руки і лише потім передруковувала написане на друкарській машинці. Найбільшу славу Ірині Вільде приніс її грандіозний роман «Сестри Річинські», який у 1965 році був відзначений Державною премією УРСР імені Тараса Шевченка. Письменниця давно мала намір написати твір про жінок, але для того повинен був статися якийсь зовнішній поштовх, який би розбудив її уяву. І от якось у розмові з знайомою вона почула таку фразу: щоб зрозуміти справжній характер людини, потрібно, щоб її в житті стався якийсь катаклізм. Адже в нормальних умовах всі люди зазвичай нормальні, а от у біді, наприклад, проявляють себе по-різному. У цій хвилині народились сестри Річинські, зізнавалася письменниця. Я вже знала, напевно, що моя повість не буде про жінок взагалі, а саме про п'ятьох сестер, попадянок, яких життя з приємної теплої кине в холодну воду, а те, як кожна з них буде реагувати на зміну температури і буде становити зміст повісті. Чому саме про попадянок? А тому, що в нас, маю на думці Галичину, вдови по священниках були дуже слабо забезпечені. Тобто пенсії, яку давала церква, вистачало на менш ніж скромне життя. Майстерно виписані образи головних героїнь. Правдиве зображення життя галицького суспільства 30-х років, колоритна мова, наче магніт притягує читачів до сторінок цього захоплюючого роману. Він став настільною книгою для кількох поколінь українських читачів. Давайте відкриємо роман Ірини Вільде «Сестри Річинські» на 99-й сторінці. Василь поставив пляшку у кутку колобочки з газом, витер руки об штани, понюхав пальці, ще раз витер і підступив до бочки, зберігаючи пристойну відстань. Курочка незадоволено став колупати в носі. «Сідай, Василю!» – звільнив йому місце біля себе Загайчик. «Красно, дякую, я постою, я за газом!»
Тебе не приймає місто?» – питає курочка, не перестаючи клупати в носі. «А чого Загайчикового сина прийняло місто? А де його син вчиться на друкаря? Правду я говорю, Загайчику? Навчиться синок складати файно літератури, а потім буде вибивати всілякі плакати проти попів та куркулів. Хе-хе, синок буде друкувати, а тато буде розліплювати по людських парканах. Мой Загайчику, ти чого так нахмурився, якби тобі межу переорав?»